Вітаю, мене звати Христина Блисців, я лікар-кардіолог та лікар функціональної діагностики. І вже близько 9 років активно займаюся спортом. Сьогодні буде розмова про здорове харчування. І це відео для зацікавлених про стан свого здоров'я людей. Джерела інформації – Американська асоціація серця, канадські рекомендації по харчуванню та здорова тарілка Гарвардської школи громадської охорони здоров'я. Eat well, live well. Мій ступ буде згідно оновлених канадських рекомендацій по харчуванню, які були опубліковані в січні 2019 року. Розділ «Eating well» – здорове харчування. Включає в себе споживання багато овочів і фруктів. Цільнозернові продукти. Продукти багаті білком. Продукти багаті якісними жирами. Обмежте вживання оброблених продуктів і цукру. Нехай вода буде основним джерелом рідини протягом дня. Враховуйте вплив маркетингу на ваш вибір. Канадські дієтологи розширюють секцію багатих білком продуктів. Це бобові, це м'ясо, риба, молочні продукти, в тому числі соєві. Вони добре вживаються разом і поєднуються на одній тарілці. Не приділяють увагу розміру порцій і підрахунку калорій. Основою рекомендації стали рекомендації по харчовим звичкам, тобто усвідомлене харчування. Розділ «Living well» – «Жити здорово». Фокусуйтесь на тому, що ви їсте, коли, чому, де і скільки. Будьте уважні до ваших харчових звичок. Готуйте частіше, сплановуйте меню та насолоджуйтесь їжею. А тепер детальніше. Збалансоване меню та режим харчування будується на основі фундаменту із трьох складових – це білки, жири і вуглеводи. Що ж ми знаємо про них? Вуглеводи – це своєрідні батарейки для організму, що насичують його енергією. Білки – це будівельний матеріал для клітин і тканин. Жири виконують багато важливих біологічних функцій – це енергетична, запасаюча, гормональна. Як же досягнути балансу між цими складовими, щоб наблизитись до збалансованого харчування, будемо розбиратись. Для початку нагадаю, як відбувається сам процес травлення і яку роль відіграють білки, жири і вуглеводи. Процеси травлення проходять у кілька етапів, але основний елемент, який їх об'єднує – це ферменти. Тобто це речовини, які допомагають розщеплювати складні компоненти їжі у простіші. Відсутність ферментів унеможливила б перетравлення їжі. Загалом перший етап травлення відбувається у ротовій порожнині. Там їжа піддається механічному подрібленню, а також дії ферменту слинної залози, який називається альфа-амілаза. Важливо пережовувати їжу, оскільки чим довше вона у роті, тим краще її обробляють ферменти і тим легше буде організму на наступних етапах. Другий етап відбувається вже у шлунку. Там такий фермент, як пепсин, розкладає білки на пептиди. Також є фермент желатиназа, який розщеплює колаген та желатин, що міститься в м'ясі, на пептиди та амінокислоти. На третьому етапі їжа зі шлунка переходить у тонкий кишечник. Організм починає виробляти цілий набір різних ферментів, кожен з яких відповідає за свою певну мету. За виробництво ферментів відповідає підшлункова залоза. Вона здатна за добу виготовляти до 2 літрів панкреатичного соку. Він розщеплює всі поживні речовини, а в його складі такі групи ферментів, як амілаза. Вона впливає на вуглеводи, розщеплює їх до ди- та моносахаридів, до глюкози. Також ліпаза розщеплює жири до жирних кислот та гліцерину. Протеази, такі як трипсин, хімотрипсин, розщеплюють білки до амінокислот. Також є нуклеази. Вони відповідають за розщеплення нуклеїнових кислот ДНК. Активація і подальша робота всіх панкреатичних ферментів відбуваються на початку тонкого кишечника у просвіті 12-палої кишки. На четвертому ж етапі на їжу впливають близько 20 ферментів тонкої кишки, які містяться у кишковому соку.
Ферменти кишкового соку завершують процес травлення, розщеплюючи всі поживні речовини і забезпечуючи їхнє всмоктування в організм. Загалом панкреатин, всі чули про нього, знаємо про нього. Він являє собою екстракт місто підшлункової залози, він добре компенсує недостатню активність своїх ферментів, сприяє поліпшенню процесу травлення. І до складу входять панкреатичні ферменти. Я вже говорила – амілаза, ліпаза, протеаза. Амілаза впливає на вуглеводи, ліпаза – на жири, протеаза – на білки. Загалом, якщо йде розмова вже про білки, це будівельним матеріалом для всього організму є саме вони. Це високомолекулярні природні полімери, що складаються із залишків амінокислот, які з'єднані між собою пептидними зв'язками. Найбільш важливі властивості білків визначаються тим, які амінокислотні залишки амінокислоти їх складають. При синтезі білків використовується, беруть участь близько 20 амінокислот. 10 з них є незамінні чи частково замінні. Тобто вони не можуть бути отримані за допомогою біосинтезу і повинні постійно надходити до організму у вигляді харчового білка. До таких амінокислот належать аргінін, гістидин, ізолейцин, лізин, триптофан, фенілаланін, треонін, метіонін, валін. На додаток до синтезу білків амінокислоти в організмі виконують багато інших важливих біологічних функцій. Наприклад, із триптофану утворюється серотонін. Дофамін є похідний тирозину. Також йодомісний гормон щитовидної залози тироксин утворюється з тирозину. А гістидин є попередником гістаміну – це локального медіатора запалення і алергічних реакцій. Функції білків пропоную розглянути детальніше, адже це дуже важливо і кожен має про них знати. Отже, структурна функція. Всі чули про колаген. Він входить до складу шкіри, сухожиль, хрящів. Еластин – входить до складу зв'язок та шкіри. Осеїн – це компонент кісток. Кератин входить до складу шкіри та її похідних – це волосся, нігті. Рухова, а також скоротлива функція. Актин і міозин – це білки, які забезпечують здатність наших м'язів до скорочення. Тубулін входить до складу мікротрубочок, джгуток і вік. Каталітична функція. Усі білки, вони є ферментами. Енергетична функція полягає в тому, що при розщепленні 1 грама білка виділяється, утворюється 17,2 кілоджоулі енергії. Але білки є джерелом енергії зазвичай при голодуванні. Якщо говорити про запасаючу функцію, то такий білок як казеїн – запасаючий білок молока. Овальбумін – яєчний запасаючий білок. Говорячи про транспортну функцію, всі ми знаємо про гемоглобін. Саме він переносить кисень. Альбумін переносить жирні кислоти, білірубін, лікарські і токсичні речовини сполуки. Ліпопротеїни, такі білки, вони переносять ліпопротеїди. Ліпіди переносять. Трансферин транспортує наше залізо. Якщо говорити про рецепторну сигнальну функцію, то більшість наших рецепторів, завдяки яким ми бачимо, чуємо, сприймаємо, вони є білкової природи. Наприклад, радопсин. Він є фоторецепторний білок сітківки нашого ока. Захисна функція. Цю функцію виконує велика кількість білків. Це насамперед імуноглобуліни. Інтерферони, інтерлейкіни, а також фібриноген, тромбопластин, тромбін є білками, які приймають активну участь у згортанні крові. Тепер до найцікавішого. Яка все ж таки їжа багата на білки? Дієтологи стверджують, що частка їжі, багатої на білок, повинна становити приблизно 30% вашого раціону. Інша частина вашої дієти повинна складатися з 25% цільнозернових продуктів, переважно каші, і 50% овочів та фруктів. За результатами досліджень встановлено, що споживання великої кількості білка у вигляді таких продуктів, як яйця, нежирне м'ясо, птиця, риба, бобові, горіхи, насіння, нежирні молочні продукти і збагачені соєві продукти,
наприклад, тофу, може сприяти не тільки зниженню ваги, а й зменшенню ризику серцево-судинних захворювань. Крім того, одним з ключових переваг білка є те, що він продовжує відчуття ситості на більш тривалий термін, ніж вуглеводи. При цьому рослинні джерела білка можуть забезпечити більше клітковини, вона є дуже важлива, про це пізніше, і менше там є насичених жирів, ніж зазвичай тваринні білкові продукти. Перелік найбільш корисних білкових продуктів, рекомендованих канадськими дієтологами, є такий. Розпочнемо з найбільш вживаного продукта – це яйця. Загалом одне середнє яйце містить всього приблизно 66 кілокалорій і близько 6,8 грама білка. Це означає, що три яйця дають близько 24 грама білка. Фактичні потреби в білку дуже є індивідуальні і залежать від вашої ваги і рівня фізичної активності. Тому завжди потрібно проконсультуватися зі своїм лікарем, щоб отримати конкретні рекомендації. Зазвичай для людей, які активно займаються спортом, спортсмени, вміст потреба в білку є вищою. Пісне м'ясо також є джерело білка. Канадські дієтологи рекомендують вживати пісну яловичину, свинину, дичину, а також індичку і курку. Якщо ви віддаєте перевагу червоному м'ясу, то потрібно вибирати частини з найменшою кількістю жиру. Це важливо. Також дієта рекомендує вживати приблизно 80-90 грамів вареного пісного м'яса в день. Дотримання цієї дієти може знизити артеріальний тиск на 9 систолічний артеріальний тиск на 9 мм ртутного стовпчика, а діастолічний на 4,5 мм ртутного стовпчика. Таким чином, ризик серцево-судинних захворювань, згідно статистики, знижується на 15%, а ризик інсульту – на 27%. Тепер поговоримо про рибу. Більшість видів риби містить приблизно стільки ж білка, скільки і м'ясо. Крім того, риба багата на залізо і вітамін В12. Це також легка і корисна альтернатива деяким популярним м'ясним стравам. Наприклад, стейки з лосося містить 4 рази менше насиченого жиру, ніж стейки з яловичини. З усіх видів риби і морепродуктів канадські дієтологи віддають перевагу форелі, креветкам, лососю, сардині і скумбрії. Якщо ви активно вживаєте рибні консерви, то обов'язково стежте за рівнем натрію в організмі. Якщо говорити про домашню птицю, курка і індичка є відмінними джерелами білка з низьким вмістом насичених жирів, особливо якщо ви вибираєте біле м'ясо, філе без шкіри. Шматок курячої грудки вагою 100 грам забезпечить вам 21 грам білка. На додаток до білка м'ясо птиці містить велику кількість вітаміну В та цинку. Індичка також містить поживні речовини, які за попередніми результатами досліджень є природними антидепресантами. Бобові. Бобові можна вважати майже ідеальною їжею. Вони містять більше білка, ніж будь-яка інша рослинна їжа. Крім того, відрізняються високим вмістом складних вуглеводів і низьким вмістом жиру. Чашка вареної сечовиці, наприклад, забезпечить майже 18 грамів білка. Горіхи і насіння – всі ми їх любимо. Горіхи є відмінним джерелом білка і корисних жирів – моно- і полінасичених. Вони також дуже повільно перетравлюються, що дає вам відчуття ситості на довгий час. Також канадські дієтологи рекомендують арахіс, мигдаль, кешю і насіння соняшнику як відмінне джерело протеїну. Нежирні молочні продукти також містять багато білка, а також важливі для здоров'я ваших кісток. Тепер поговоримо про жири. Адже без жиру в організмі не засвоюються жиророзчинні вітаміни, такі як К, Е, Д, А. Не функціонує нервова система. Жири в раціоні сприяють утворенню холестерину, а з нього утворюються, ми знаємо, жовчі, статеві гормони. Жири – найцінніший енергетичний матеріал і один з головних компонентів клітин. Так, при згорянні 1 граму жиру до кінцевих продуктів води і вуглекислого газу виділяється в 2 рази більше енергії, ніж при розщепленні вуглеводів. Але жири є акумулятором енергії, але вони згоряють в полум'ї вуглеводів.
Тобто, іншими словами, щоб жири звільнили енергію, необхідна достатня кількість вуглеводів і кисню. Які ж є типи жирів? Розрізняють насичені тваринні і ненасичені жири, полінасичені і мононасичені жири. Насичені жири – це жири з м'яса, молочних продуктів, сало, смалець. Часто ми їх переїдаємо, тому при їх надмірному вживанні виникає ризик серцево-судинних захворювань. Полінасичені і мононасичені жири – це корисні жири. Рекомендується, щоб 10% кілокалорій від добової норми надходило з насичених жирів, а решта – з полінасичених. Де ж містяться ці корисні жири? Це олії, такі як олія авокадо, оливкова олія, ляна олія, це горіхи, це риба, морепродукти. Шкідливі жири, трансжири – це жири, що піддаються гарячій обробці. Жири, що не зустрічаються у природі – це картопля фрі, чіпси, пончики, солодощі, смажені страви, готове заморожене тісто, наприклад. Споживання жирів, особливо насичених і промислово вироблених трансжирів, можна зменшити за рахунок. Це також я буду вже зачитувати рекомендації. За рахунок приготування на пару або відварювання замість смаження чи варіння. Заміна масла, сала та топленого масла оліями, багатими на полінасичені жирні кислоти. Я нагадувала вище, наприклад, авокадо олія. Вживання молочних продуктів зі зниженим вмістом жиру і нежирного м'яса або видалення з нього видимого жиру. Обмеження споживання печеної і смаженої їжі, а також попередньо розфазованих закусок і харчових продуктів, наприклад, пончики, тістечка, бісквіти, які містять трансжири промислового виробництва. А тепер переходимо до ще одного компоненту збалансованого харчування – до вуглеводів, які містять 4 кілокалорії на грам і є в організмі джерелом енергії, забезпечують повсякденну активність. У процесі травлення вуглеводи перетворюються на глюкозу, яка є тією формою цукру, що організм вже безпосередньо може використовувати. За допомогою крові глюкоза досягає мозку, статевих органів і всіх інших частин тіла для того, щоб бути там утилізованою. Будь-який надлишок вуглеводів, отриманих із їжею, перетворюється в глікоген і зберігається ним у вигляді джерел енергії в м'язах, в печінці, а також в якості жирових прошарків. Дуже важливо, що у регулярно тренованих людей запаси глюкогену в організмі будуть вищі, ніж у малотренованих. Фізичні вправи сприяють накопиченню глюкогену після тренувань. Так, у м'язах, задіяних під час тренування, вміст полісахаридів швидко зростає під час відновлення, досягаючи з годиною більш високого рівня, ніж до початку тренування. Тобто, важливо розуміти, що продукти харчування самі по собі не збільшують запаси глікогену, а лише забезпечують, сприяють його швидшому поновленню. Тому важливо контролювати достатню місць вуглеводів у раціоні людям, які регулярно тренуються. Збалансоване меню неможливе без усіх компонентів його фундаменту, в тому числі і вуглеводів, бо багато зараз нехтують вуглеводами, що призводить до частих харчових зривів і розладів на психоемоційному стані. Адже вуглеводи – це джерело правильної енергії для мозку і тіла. Організм таким чином постійно намагатиметься компенсувати ту кількість енергії, яку клітина не отримує. І тут я знову повертаюся до теми зривів. Вуглеводи загалом бувають двох типів. Їх можна поділити на хороші і погані. Погані вуглеводи – це прості вуглеводи. Вони містяться зазвичай у безалкогольних напоях, алкоголі, джемах, тістечках, цукерках, морозиві. Ці продукти, вони є багатокалорійні, а також виснажують запас необхідних поживних речовин, що необхідні для власного метаболізму. Хорошими ж вуглеводами є складні вуглеводи. На відміну від простих, в процесі травлення віддають свою енергію організму поступово, тому їх ще часто називають повільними вуглеводами. Наприклад, цілісні і неочищені зернові. Цілісна пшениця, ячмінь, зерна пшениці, кіноа, вівсянка, гречка.
Також макарони з цільної пшениці – це є приклад складних вуглеводів. Одним із складних вуглеводів є клітковина, яка не засвоюється організмом самим, але відіграє важливу роль у травленні. Клітковина, або ще її називають харчовими волокнами, це оболонки і м'якоть рослин – зерен, бобових, овочів, фруктів, ягід. Її немає у молочних продуктах – яйцях, рибі, м'ясі. Вони є лише у продуктах рослинного походження. Але навіть у різних рослин є різні види клітковини, які по-різному діють на організм людини. Але вона надзвичайно нам потрібна. Вона не перетравлюється організмом, ще раз наголошую, але потрібна бактеріям кишечника, щоб виконувати деякі функції. Загалом існує розчинна та нерозчинна клітковина. Розчинна при контакті з водою набуває в'язкої структури, завдяки чому їжа краще проходить через кишечник. Нерозчинна клітковина представляє собою стійкі до травних ферментів волокна і допомагає в утворенні калових мас. Дітям і дорослим потрібно щонайменше 25-35 грамів клітковини на день для здоров'я. І я, напевно, назву приклади, де клітковини найбільше. От, наприклад, брюссельська капуста містить 3,8 грама клітковини на 100 грам. Малина – 6,5, авокадо – 6,7 грам клітковини на 100 грам, квасоля – 6,8. Насіння чія найбільше – це 34,4 грами клітковини на 100 грам. Також темний шоколад – 10,9. Але дуже важливо, що він був не менше 70% містив какао. Саме такий шоколад, він є якісний. Також горіх і мигдаль містять 13,3 грами клітковини на 100 грам. В темі про вуглеводи важливо згадати за цукор, адже Американська асоціація серця рекомендує зменшувати додавання цукру, щоб уповільнити епідемії ожиріння та серцево-судинних захворювань. Отже, асоціація пропонує більш суворий ліміт доданого цукру – не більше 100 калорій на день. Це приблизно 6 чайних ложок або 24 грами. Приблизно 1 чайна ложка – це 4 грами. Це рекомендації для жінок і для чоловіків дозволяється 36 грам цукру на день. Також асоціація рекомендує добовий ліміт доданого цукру і для дітей віком від 2 до 18. Також є рекомендації і для дітей. Це не більше 24 грамів на день цукру. Згадала про цукор, згадаю і про сіль. Більшість людей споживають занадто багато натрію через сіль, що відповідає споживанню в середньому 9-12 грам солі на день, і недостатньо калію – менше 3-5 грам. Високе споживання натрію і недостатнє споживання калію сприяють підвищенню артеріального тиску, що в свою чергу підвищує ризик серцево-судинних захворювань, інсульту. Зменшення споживання солі до рекомендованого рівня, а це менше 5 грам на день і бажано йодованої, згідно статистики, може запобігти 1,7 мільйонам смертей щороку. Люди часто не знають про кількість споживання солі. У багатьох країнах більшість солі надходить із оброблених харчових продуктів. Це готові страви, обробленого м'яса, також бекон, шинка, салямі, сир. Або з продуктів, які часто споживають у великих кількостях, наприклад, хліб. Сіль також додається в їжу під час приготування, наприклад, бульйон, кубики бульйону, соєвий соус, рибний соус. Як же можна зменшити це споживання солі, для вас наступні рекомендації дієтологів. Обмеження кількості солі та приправ з високим вмістом натрію. Я вже перераховувала, це, наприклад, соєвий соус, рибний соус. Відсутність на столі солі або соусів з високим вмістом натрію. Обмеження споживання солоних закусок. Деякі виробники харчових продуктів змінюють рецепти, щоб зменшити вміст солі, натрію у своїх продуктах. Чим же корисний калій? Калій може пом'якшити негативний вплив підвищеного споживання натрію на артеріальний тиск. Споживання калію можна збільшити, споживаючи свіжі фрукти та овочі, тому важливо їсти фрукти і овочі.
Під завершення підсумую тарілкою здорового харчування, створеною експертами з харчування Гарвардської школи громадської охорони здоров'я. Отже, їхня така основна рекомендація. Прикріпіть копію на свій холодильник для щоденного нагадування про здорове, збалансоване харчування. Отже, білки, жири, вуглеводи. Згідно рекомендацій, на одній тарілці поєднується все. Білки зазвичай становлять 30% калорійності раціону, жири також 30%, а вуглеводи 40% калорійності раціону. Овочі і фрукти, згідно цих рекомендацій, повинні складати основну частину вашого прийому їжі. Одна, друга тарілки. Забезпечте різноманітність кольору та виду вашої їжі. І зауважте, що картопля не вважається овочем по тарілці здорового харчування через негативний вплив на рівень цукру в крові. Віддавайте перевагу цільнозерновим, що мають становити 1/4 тарілки. Цілісні та неочищені зернові – це цілісна пшениця, ячмінь, зерна пшениці, кіноа, вівсянка, гречка, неочищений рис та продукти, виготовлені з них, наприклад, макарони з цільної пшениці. Вони менше впливають на рівень цукру в крові, та інсулін, ніж, наприклад, білий хліб, білий рис та інші очищені зерна. Отже, сила білка. 1/4 тарілки – це мають становити білки. Нагадую ще раз, риба, курка, горіхи є здоровими та різноманітними джерелами білка. Їх можна додавати до салату і вони добре поєднуються з овочами. Але забудьте про бекон та сосиски. Корисні рослинні олії, вони повинні бути в помірній кількості. Вибирайте корисні рослинні олії, такі як оливкова, кукурудзяна, олія авокадо, соняшникова. Уникайте частково гідрогенізованих олій, які містять шкідливі трансжири. І пам'ятайте, що знижена жирність не завжди означає корисне. І головне, нехай вода буде основним джерелом рідини для вас протягом дня. І будьте активними. Основне послання тарілки здорового харчування – це віддавайте перевагу якості харчування. Вигляд вуглеводів у вашому харчуванні важливіший за їх кількість, тому що деякі джерела вуглеводів, такі як овочі, окрім картоплі, нагадую, фрукти, цільнозернові, бобові, вони є корисніші, ніж інші. Ваш стан здоров'я та відображення в дзеркалі буде стимулювати, підтримувати вище сказані рекомендації. Знаю, що це важко. Вашою метою має бути збільшення м'язової маси та зменшення жирової маси. І загалом пам'ятайте, що різниця здорової дієти, адже дієта із грецької мови означає спосіб життя, режим харчування, і дієта на схуднення відрізняється лише невеликим дефіцитом по кілокалоріях, які можна розрахувати за допомогою спеціальних формул чи онлайн-калькуляторів. З тим можуть вам допомогти ваші лікарі, тому бажаю вам здорового харчування, а разом з ним – здоров'я!